Розглянемо ще чотири випадки утворення множини іменників. Зокрема, в деяких словах замінюється голосна літера у корені однини іменника. Зокрема, слово «a man» чоловік. Набуває ось такого вигляду: «Men» – чоловіки. «чоловіки». «a foot» ступня. «ступня». «feet» Ступні. A woman – жінка. Women – жінки. Також зверніть увагу на слово tooth, зуб, Teeth – зуби. І слово a goose – гусак, Geese – гуси. В деяких випадках змінюємо. Закінчення іменника в однині. Але це закінчення не є закінченням S або ІS. Тут воно має інший вигляд. Наприклад, «a child» – дитина, але Children діти. «An ox» – бик. «Oxen» – бики. В деяких випадках множина іменника. Має зовсім інший вигляд порівняно з одниною іменника. Наприклад, слово миша – mouse. Бачимо, в множині виглядає як майс, а слово a person персона, особа. «особа», «людина». У множині має вигляд слова people, люди. У деяких випадках однина і множина іменника має одну і ту ж саму форму, один і той же самий вигляд. Наприклад, One sheep одна вівця, two sheep, дві вівці. Бачимо одне і те ж саме слово. Sheep. Або a moose – лось. three moose – Три лосі.